So behind us is a monument to Queen Victoria. Позаду нас пам'ятник королеві Вікторії. She was a very well-respected ruler, Вона була монархом, якого дуже поважали всі країні. especially here in Liverpool. І особливо тут, в Ліверпулі. This was because her and her husband really believed in all the inventions and innovation that was taking place in our docks. Це завдяки тому, що і вона, і її чоловік принц Альберт дуже вірили в всі винаходи, які знаходилися тут, які робили тут, в Ліверпулі. They started construction of this monument just 2 years after she died in 1903. І почали будувати цей пам'ятник 2 роки після того, як вона померла, із 1843, Oh, 1903. в 1903 році. But the reason I take people here is not to talk about Queen Victoria, Але ми сюди привели вас не для того, щоб поговорити про королеву Вікторію, but to talk about Liverpool's role in World War II. а для того, щоб поговорити про роль Ліверпуля під час Другої світової війни. Liverpool was a very important strategic port in that war. В Ліверпулі знаходився дуже важливий стратегічний порт для цієї війни. Around 70% of Britain's food was imported from America and Canada. В ті часи близько 70% їжі, яка була в Британії, знаходилася саме через порт в Ліверпулі. And the ships that transported that food were coming to Liverpool. І кораблі привозили цю їжу в Ліверпуль, привозили через на кораблі. But when war began, Але коли розпочалася Друга світова війна, most of the ships never made it to Liverpool. кораблі більше не змогли допливати до Ліверпуля. This was because German submarines were sinking the merchant vessels en route to the city. Це було через те, що німецькі субмарини потоплювали ці кораблі до того моменту, як вони сюди могли доплисти. The situation got so bad. In December 1941, Britain was on the verge of surrender. Ситуація стала настільки поганою, що в 1941 році Британія була готова здатися Німеччині. And in their desperation, they turned to a man called Captain Gilbert Roberts. І вони були настільки все було погано, що вони звернулися до чоловіка, якого звали Гілберт Робінс. Captain Roberts was discharged from the Navy in the 1930s. Капітан Робертс, він перестав служити в морській армії In the 1930s. в 1930-х роках. He was no longer fit enough to be a captain of a vessel. Це тому, що він більше, в нього здоров'я йому не дозволяло бути капітаном корабля. Although he suffered tuberculosis and was very sickly, В нього був туберкульоз і він сильно захворів. but though he didn't have his body, he still had his mind. Але в нього хворіло тільки тіло, його розум залишився дуже гострим. So he wrote to the Ministry of Defence almost every week after the outbreak of the war. І тому після початку Другої світової війни він почав писати Міністерству оборони практично щотижня, Asking if there was anything that he could do to help his country. питаючи, чи може він чимось допомогти країні. And in December 1941, they called upon him. І в грудні 41-го року нарешті до нього звернулися. They explained how dire the situation was. Йому сказали, що ситуація дуже погана. And they said they needed someone to figure out how these German submarines were sinking our merchant vessels. І вони сказали, що потрібна людина, яка може знайти рішення, як німецьким субмаринам вдається так добре потоплювати кораблі і втікати після цього. So they sent him to the Western Approaches office here in Liverpool. І вони відправили цього капітана в офіс, який називається Western Approaches, який знаходиться саме тут в Ліверпулі. And this is where he encountered his first challenge. І тут в нього настала перша проблема. There was no one to help him in this endeavor. В нього немає команди, яка може йому допомогти. Every able-bodied man was already in the army or navy. Тому що всі здорові чоловіки вже і так воювали в армії або в морській армії. So Captain Roberts sent out an exam to all of the young ladies in England. Тому капітан Робертс вирішив створити іспит, який він відправить всім молодим жінкам в Британії. These exams tested maths, Цей екзамен перевіряв математику, statistics, знання статистики and logic. і логіки. The top 10 scores were recruited by Captain Roberts. І жінки з 10 найкращими оцінками їх найняв до себе капітан Робертс. Most of these young ladies had only just left school.
І більшість з цих жінок вони були дуже молоді, вони щойно лише закінчили школу. They were between 16 and 21 years old. Їм було від 16 до 21 року. But Captain Roberts believed in them. Але капітан Робертс вірив, що вони можуть допомогти. Unfortunately, no one else in the Navy really took them serious. Але, на жаль, він був єдиний, хто вірив цим жінкам, більше ніхто в армії не вірив їм. Not just because they were young women, but also Captain Roberts had an unusual method. І це було не лише через те, що вони були жінки, але через те, що в капітана Робертса був дуже незвичний підхід до вирішення цієї ситуації. He would play games. Він вирішив грати в ігри. On the top floor of his office, he drew what looked like a giant chessboard. На верхньому поверсі свого офісу він намалював величезну шахматну дошку. And with the 10 women, they would play through the events of these submarines sinking the naval vessels. І разом з цими 10 жінками вони почали грати в гру, відтворювати, як ці субмарини потоплюють британські кораблі. Through these games, they figured out the tactics the submarines were using. І через ці ігри їм вдалося зрозуміти, яку тактику використовували німецькі субмарини. The lady who figured it out was called Jean Laidlaw. І жінка, якій вдалося це вирішити, її звали Джин Лейдлоу. She was just 21 years old at the time. Їй було 21 рік на той час. And Captain Roberts said because she figured it out, she got to name the counter tactic. І капітан Роберт сказав, що оскільки вона змогла знайти вихід з цієї ситуації, вона може назвати цю операцію. She named it Operation Raspberry. І вона назвала цю операцію Raspberry, тобто малина. Here in England we call a raspberry when you go like to someone. Тут в Британії називають Raspberry саме цей мімічний жест. And she said it was like going to Hitler. Тому що це було ніби це так робити Гітлеру в обличчя. And her plan worked. І це спрацювало. By 1942, almost every single German submarine had left the Atlantic. Тому що до 1942 року майже всі німецькі субмарини вже покинули Атлантичний океан. They'd either been sank or they had retreated. Вони або їх потопили, або вони повернулися, вони здалися і повернулися. But unfortunately, this spelled disaster for Liverpool. Але, на жаль, це також спричинило трагедію для Ліверпуля. During World War II, almost every major city was bombed in the country. Під час Другої світової війни майже кожне велике місто Британії було сильно пошкоджене через війну. But after the Battle of the Atlantic was won, bombing intensified here in Liverpool. Але після того, як Німеччина програла битву за Атлантику, вони почали активніше бомбити це місто, Ліверпуль. They knew they couldn't stop the vessels getting into Liverpool, so they tried to destroy Liverpool itself. Вони зрозуміли, що вони не можуть більше активно зупиняти британські кораблі, які сюди припливали, тому краще розбомбити місто. These were the results. І це став результатом цього бомбардування. You can see the monument behind us, which still stands, Ви бачите, що пам'ятник Вікторії в цілі, but almost everything behind it was completely devastated. але практично все, що навколо цього пам'ятника, було повністю зруйноване. It's estimated just under 4,000 people lost their lives. Приблизні підсумки це десь трошки менше 4 тисяч людей загинули. Many homes and businesses were utterly destroyed. І багато домівок і бізнесів були повністю знищені. Eventually, the Germans did hit their target. Але врешті-решт Німеччині вдалося зруйнувати те, що вони хотіли зруйнувати. In 1944, a bomb came through the ceiling of a warehouse in the Albert Dock. Це був завод в Альберт-Док, і ця бомба впала через стелю цього заводу. It hit a crate carrying 1,000 tons of ammunition. І вони вдарили по цьому місцю, де Британія зберігала близько 1000 тонн зброї. The explosion was so large and powerful, І цей вибух був настільки великим і потужним, it could be heard from over 30 miles away. що його можна було почути аж за 30 миль від вибуху. After these bomb attacks, Winston Churchill visited the city. І після цих вибухів Вінстон Черчилль приїхав в Ліверпуль. He said that he saw the damage done by enemy bombs. Він сказав, що я бачу, що багато шкоди було спричинено бомбою ворога. But he also saw the spirit of an unbroken people. Але він сказав, що я бачу, що ваш дух ви не змогли зруйнувати.
Thank you. Our next stop is going to be down towards the docks if you would like to follow us. Дякую. Далі ми йдемо до доків. Будь ласка, проходьте за нами.